Звичайна молода людина впевнено крокує вулицями міста, яке ось уже півтора роки є для нього рідним. І якщо в його віці молоді люди в основному поспішають з роботи на побачення, то Богдан іде на урок. Приїхавши до Димитрова в листопаді 2014 року, він несподівано для себе зрозумів, його емоції найкраще виражаються в мелодіях. Він може їх відтворити, але не знає, як записати. Пишу із емоцій, тобто в основному те, що бачу, то і пою. А що бачите? Тут в основному в плані воспоминаний о місті. Богдан буквально фонтанує новими мелодіями. Вчителю навіть доводиться постійно його пригальмовувати. Першокласник пише музику постійно. Його педагог говорить, що за півроку навчання хлопець досяг висот, які підкоряються не кожному досвідченому музиканту. Когда услышала импровизацию, я не поверила ушам, что человек, который не знает ни одной ноты с нуля, такое мог руками играть по всем правилам курса музыкального училища. Нотна грамота, техніка виконання і ази музики – це те, що Богдану дається найважчим. Сформований характер, наповнена емоціями душа і певний життєвий досвід не відразу дозволяють сприймати те, що дають йому в школі. Все він пропускає через себе, переосмислює поступово. І в цьому допомагає йому не тільки музика, а й власні вірші. Мощніший взрив, розбиті стекла у домів, і крик людей, і крик на взрив. Стою я мовчи, я без слов. Богдан не підозрював, що має стільки талантів, і тепер прагне їх розкрити і реалізувати. Працюючи, він готується до вступу в ІНЯС. Через кілька місяців планує виступити з сольним концертом. І, можливо, попереду у нього більш серйозне визнання.